Цукерки в обмін на інформацію про українських військових. Служба безпеки України затримала групу чоловіків, яких завербували спецслужби Росії. Вони для чужої держави збирали інформацію про місце знаходження українських військ. Але робили це незвичайно. Дані їм надавали місцеві діти за цукерки. Ці ж диверсанти викрадали активістів у містах Донецької області та знущалися над людьми. Під час затримання у чоловіків було вилучено велику кількість вибухівок. У СБУ кажуть, диверсанти планували влаштувати теракти в Донецькій області.